Цього тижня у Мукачівській міській раді повинно було відбутися засідання 29-ї сесії міської ради. У залі присутні 29 місцевих обранців. Проте перед початком розгляду порядку денного, який налічує 91 пункт, Андрій Балога зачитав заяву, у якій йшлося про припинення повноважень та, мовляв, відкликання за народною ініціативою депутатів, обраних від політичної партії «За майбутнє». Вказане рішення наразі оскаржується в порядку адміністративного судочинства через те, що територіальна виборча комісія, приймаючи конкурс, на нашу думку, вийшла за рамки своїх повноважень. Крім того, наявність обґрунтованих сумнівів, що на наявності вказаних депутатів відповідних повноважень, депутати міської ради підтверджуються і тим фактом, що вказані громадяни звернули до Закарпатського окружного адміністративного суду із проханням надати відповідні роз'яснення по ухвалам, прийнятих в межах справ 260/28/22. 260/28/22, 260/28/29/22 та 20/29/22. Враховуючи неоднозначні дані ситуації, наявність питань щодо законності повноважень депутатів Мукачівської міської ради для нашого хочу офіційно повідомити Мукачівську міську раду про те, що брати для голосування вказаних осіб не заблоковано. Вони почали реєстрацію в системі лічень, перешкоджання їх ніяких не вчиняється. Але ще оспорюється наявність у них депутатських повноважень. Опісля оголосив перерву в роботі сесії Мукачівської міської ради. Міський голова аргументував таке рішення. Мовляв, перерва оголошена до того часу, як питання буде вирішено судовими інстанціями, щоб забезпечити законність роботи сесії. Я оголошую перерву сесії міської ради до того, як ці юридичні правові колізії буде надано правовий висновок судовими інстанціями. І для того, щоб убезпечити законну роботу сесії Мукачівської міської ради. Про продовження проведення засідання сесії Мукачівської міської ради буде повідомлено всіх депутатів на сайті Мукачівської міської ради відповідно розпорядження міського голови. Дякую всім, що зібралися. Я впевнений, що розберемося з цією правовою ситуацією. Депутати обурені таким рішенням міського голови та вважають, що військовий час – не період для політиканства. Я ніколи в житті не міг собі подумати, що під час війни, під час того, що гинуть люди, хтось у Мукачеві почне займатися політиканством і при цьому знищувати інститут місцевого самоврядування. Не в законний спосіб, намагаючись позбавити мандатів депутатів, які не скорилися, і тим самим загнати більшість під одну людину, нехтуючи законом, трактуючи його на свій розсуд, намагаються це зробити. Я вважаю, що ми як депутати, ми не допустимо цього, ми будемо захищати своїх колег, щоб вони, бо тому що якщо ми це зараз не зробимо, то на черзі буде хтось з нас. І залишаться лише ті депутати, які будуть комусь угодні. На думку місцевих обранців, такі дії зумовлені з безвиході. На мою думку, причина того, що сьогодні відбулося, криється саме в тому, що міський голова не зміг назбирати більшість у Мукачівській міській раді для того, щоб протягнути рішення, які йому потрібні були. І розуміючи вже весь резонанс щодо відкликання депутатів і зупинення дії цього рішення, дивлячись на ці заяви в соцмережах про те, що там підозри почали вручати, я думаю, що вирішив зняти з себе відповідальність і зробив перерву, щоб, в принципі, йому було вигідно, тому що все рівно більшості в нього не було. Це зараз не на часі. І нічого у них не вийде, їх час пройшов. Ще б я хотів сказати, що нехай не захищаються грошима, які виділяються військовим. Це не їхня заслуга. Це заслуга тих платників податків, які сьогодні в такий важкий час наповнюють бюджет. Тому я рахую, що нехай в законний спосіб питання це закриється, і тоді ми будемо готові проводити сесію. Крім того, міський голова блокував роботу депутатів політичної фракції «За майбутнє» на засіданнях комісії. Хоча на 29-ту сесію було винесено 91 питання, проте жодне з них не було розглянуте на профільних комісіях. Були присутні на всіх комісіях депутатських, які попередньо повинні були розглянути проекти рішень, але жодна з комісій не відбулася. Голови комісії також боялися взяти на себе відповідальність відкрити засідання без присутності депутатів і не визнававши їхні повноваження, бо фактично вони десь розуміють, що це є незаконно. Тому фактично
частково рішення, навіть якби сесія відбулася, земельні питання взагалі ми б їх знімали і пропонували б їх знімати, тому що, наприклад, одним із рішень було виставлення на продаж 21 гектара землі на Берегівській об'їзній. Незрозуміло, для чого це взагалі хотіло робитися. Зараз іде війна, кошти витрачати з бюджету, дуже обмежені витрати цих коштів, інфляція ці кошти з'їсть. І продаж земельних ділянок такими великими шматками, в принципі, також взагалі нічим не оправдано. Відповідно до регламенту Мукачівської міської ради, порядок денний чергової сесії міської ради формується міським головою та включає питання, вирішення яких відносяться до повноважень міської ради і пройшли опрацювання у відповідних постійних комісіях. У разі необхідності термінового вирішення питання та прийняття рішень, відмови комісії розглядати питання та інших окремих випадках. До порядку денного включають питання без їх попереднього опрацювання постійними комісіями. То невже всі понад 90 питань виявилися екстреними? Подейкують, що механізму екстреного проходження питань посприяв перший заступник міського голови Ростислав Федів. Також припускають, що очевидність невиконання обіцянок у вирішенні земельних питань на користь зацікавлених осіб. На обговорення питань у відповідних комісіях і відсутності голосів депутатів для їх проголосування спонукало міського голову вдатись до такого непопулярного кроку. Ми приходили на комісії, нас не допускали до комісій, нам давали відповідь, що ми не депутати, є письмове підтвердження цього. А сьогодні міський голова розвернувся на 360 градусів і зняв з себе відповідальність, підставивши своїх працівників. Ми вважаємо, що поки не буде рішення суда, ми депутати і нічого не поміняється. Такі рішення має приймати не міський голова, а територіальна виборча комісія. На жаль, її чомусь немає, тобто вони мали дати правову оцінку цій ситуації, відповідно підказати, чи можна проводити далі сесію, чи ні. Тому вважаю, що я підтримую, все рівно підтримую депутатів, яких позбавили мандату, але вони оспорили. Тому я вважаю, що міський голова неправомірно, що зупинив сесію. Окрім цього, депутатів вищезгаданої партії змушували здати перепустки, а коли ті відмовилися, то картки просто заблокували. Після того, як батько міського голови придбав партію «За майбутнє», він її очолив, провів незаконний з'їзд партії і позбавив нас, на його думку, депутатства, ми звернулися в суд, який ухвалив рішення, що з'їзд був незаконний, і ми залишаємося депутатами. Крім цього, Роман Бігунець озвучив основну причину, що саме змусило його скласти повноваження заступника міського голови. Я зрозумів якийсь момент, що це рішення про те, щоб внести пропозицію про призначення мене заступником, було прийнято лише для того, щоб фактично отримати прихильність фракції нашої і далі собі робити ту роботу, якою вони займалися, лише просто зараз була створена така ситуація, що рішення приймалися міським головою, а відповідальність за них мав нести я, як профільний заступник. Мене така ситуація не влаштовує, мене посади не цікавлять, я не за них не тримаюся, мене зарплата з бюджету під час війни також не цікавить, тому я прийняв рішення і подав заяву про звільнення. Депутати прагнуть вивчити всі питання, які були винесені на 29-ту сесію міської ради, адже займатися кнопкодавством не прагнуть. Та не бажають приймати рішення, які благословляють зацікавлені особи. Шкода, що такі дії мають місце в такі тяжкі часи для нашої держави. Тож, коли депутати зберуться знову для прийняття важливих для громади рішень, наразі невідомо.